Їх заняття сьогодні схоже радше на пікнік друзів, а не на лекцію. Серед парку у колі молодь обговорює презентації попереднього дня. У нас є листочки, зараз кожному даємо один. Ваша задача – подивитись на всіх чоловічків, які там намальовані, і вибрати когось одного, з яким ви себе асоціюєте на вчорашній день. Зо три десятки підлітків стали учасниками безкоштовного молодіжного табору у Черкасах. Протягом шести днів вони знайомились та вчилися реалізації спільних креативних соціальних ініціатив. Ідей з'явилось дуже багато під час табору. У нас під час табору реалізовувалися проєкти, прописувалися, і от ми з командою один проєкт вже реалізували. Ми допомагали притулку друг. У команді з Олексієм працювала і 14-річна Юлія. Дівчині найбільш сподобалося знайомство із успішною молоддю, яка розповідала про свій шлях успіху. Тут націлено на інтереси людей. Тут було багато лекцій, були зустрічі з психологом, були зустрічі з успішними людьми, які багато чого добилися, які прям вау. Коли ти дивишся на такий приклад, ти такий, а чому я не можу це реалізувати? Я теж можу. У молодіжному таборі участь взяли як місцеві школярі, так і внутрішньо переміщені особи. Загалом за літній сезон відбудеться три зміни по шість днів. Програма табору інтенсивна. Всі ці дні ми навчаємо проєктного менеджменту. Наприклад, вчора було, як робити ненудні презентації. Позавчора ми запрошували молодих людей з інших міст, наприклад, Золотоноші, як вони в себе реалізовують соціальні проекти. Тобто молодь розповідала молоді, як вони це роблять. Така ініціатива допоможе молодим переселенцям краще адаптуватись у новому місці та знайти нових друзів, кажуть організатори. Серед вікової є така проблема, що вони приїжджають в Черкаси, вони відчувають себе покинутими. У мене сім'я також переміщена, то в них нема тут друзів, нема знайомих. А коли вони приходять тут, то вони не тільки можуть розвивати себе, а вони можуть ще й знайти собі відповідно цих друзів, спілкування. Це дуже необхідно. Ну, а також розвиток себе. Проєкт молодіжного табору фінансується із обласного бюджету. Для школярів він безкоштовний. Загалом цього літа участь у ньому візьме до сотні осіб. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».